порядку денному у нас перший законопроект, закон про електронну комерцію, друге читання, 090957. Доповідає Різаненко Павло Олександрович. Нам, я вважаю, дуже потрібен цей закон. У нас дві мети. Це перше – спростувати умови ведення бізнесу за допомогою інтернету. І друге – це захистити права споживачів за рахунок єдиних та прозорих правил гри. Прошу, Павло Олександрович. Даний законопроект був прийнятий ще 3 червня 2014 року. Ще минулим скликанням, і так як був прийнятий в першому читанні, то перейшов до розгляду на друге читання до Верховної Ради 8-го скликання. Даний законопроект був були подані правки від 3 депутатів: Бєлькової, Різаненка, Данченка, 28 правок, 28 пропозицій, які були опрацьовані разом з зацікавленими сторонами, тобто Національним банком, антимонопольним комітетом. Тощо було проведено засідання робочої групи, засідання профільного підкомітету. Із цих 28 пропозицій 27 враховано, в тому числі частково або редакційно по суті, і відхилена лише одна. В результаті засідання у антимонопольного за результатами цього засідання робочої групи та роботи підкомітету у антимонопольного комітету ніяких зауважень більше немає. В тій версії порівняльної таблиці, яка вам роздана, де ви бачите по кожній правці зазначено, яка пропонується врахувати або відхилити, була робота проведена з Національним банком. Насправді, дійсно, ломбарди зараз зростають, і це питання майже законом на сьогоднішній день, на жаль, не регулюється. Тому в зв'язку з тим, що виникають питання щодо, в першу чергу, захисту прав громадян. На жаль, використовується саме неврегулювання законом те, що в нас створюються і клони ломбардів, і під назву ломбард взагалі можна використовувати будь-що. Тобто немає спеціалізованого закону, тому виникла проблема. Вона відпрацьована тісно з асоціацією. У нас є голова асоціації ломбардів України для того, щоб ми дійсно врегулювали. І саме головне, були зрозумілі вимоги до ломбардів, починаючи від їхнього статутного капіталу, закінчуючи тим, що повинні бути зрозумілі капітальні приміщення, тобто це не можуть бути якісь мафи незрозумілі, повинна бути система захисту, повинні бути чітко виписані правила ломбардні. Тому єдине, що спочатку ми, як депутати разом з Романюком, хотіли трошки більше статутний капітал, але виходячи з сьогоднішньої ситуації і прохання самої асоціації, ми статутний капітал трошки зменшили, ну, тому що вони кажуть, що він не зможуть всі витягнути саме цю суму. Тому там, якщо є відокремлений там понад мільйон статутний фонд, якщо немає відокремлених, то півмільйона гривень. Насправді є ще велика проблема з тим, що створюються ломбарди. Вони беруть людей якісь залоги, потім вони збанкрутували, нікому нічого не повернулося і немає жодної відповідальності. Тому прохання до колег підтримати в першому читанні. Мало того, це підтриманий законопроект Національною комісією по регулюванню фінансових послуг. Тому, якщо будуть якісь правки і пропозиції, можна буде в другому читанні їх внести.